Деклараційна кампанія щорічно розпочинається у січні та триває до кінця року. А от граничний термін подання громадянами інформації про свій майновий стан та отримані доходи за минулий рік триває до 30 квітня поточного року. Станом на 14 квітня жителі області подали майже 3 тисячі декларацій. Задекларовано до сплати ПТФО в сумі 6,7 мільйонів гривень та військового зборгу 700 тисяч гривень. Цьогоріч мільйонерів в області 16. Загалом вони задекларували понад 75 мільйонів гривень та сплатили до бюджету 1 мільйон 300 тисяч гривень податку і 200 тисяч гривень військового збору. Найбільша задекларована сума в області – майже 35 мільйонів гривень. Найбільшу суму отриманого доходу задекларував житель Андрушівського району. Він задекларував практично 35 мільйонів гривень. Дані доходи він отримав у вигляді дивідендів, а також житель Черняхівського району, який задекларував 5 мільйонів гривень. В управлінні додатково нагадали, які саме доходи зобов'язані декларувати громадяни. Це іноземні доходи, доходи у вигляді спадщини та подарунків, доходи від продажу або надання в оренду рухомого та нерухомого майна, доходи від продажу цінних паперів та корпоративних прав, інвестиційних активів, доходи отримані як додаткове благо, доходи від провадження господарської діяльності та незалежної професійної діяльності, доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції та інші доходи, які встановлені Податковим кодексом України. Однак, окрім зобов'язання декларувати свої доходи, громадяни мають право й на податкову знижку. Передбачена частина там, де громадян, яких частина суми відсотків сплачена за користування іпотечним житловим кредитом, благодійні внески неприбутковим організаціям, сплата за навчання як за себе, так і за членів своєї сім'ї, але тільки першого ступеня спорідності, страхові платежі і пенсійні внески недержавного пенсійного фонду, банківські установи за договорами до страхового страхування, витрати на переобладнання власного транспорту. Тут ряд переліків, які зазначені в Податковому кодексі. А щоб отримати цю знижку, разом із декларацією необхідно подати довідку про доходи за звітний рік, копію паспорта особи, ідентифікаційний код, копії договорів та копії платіжних документів, які підтверджують перераховані раніше виплати. До центрів обслуговування платників податків інспекції за місцем реєстрації. Також може подати і по пошті з повідомленням про вручення та з описом вкладного. І на сьогоднішній день у нас діє так званий електронний кабінет. Тим, хто не своєчасно подав декларації, доведеться сплатити штраф або понести адміністративну відповідальність. Фінансова відповідальність – це 340 гривень за несвоєчасне подання. І фінансово – це штрафна санкція від 5 до 8 неоподаткованих мінімумів, тобто від 51 до 136 гривень. Наразі у Податковому кодексі існує дві категорії неподання декларації – умисність та неумисність. І якщо під час розслідування буде доведено про умисність ухилення від сплати податків, сума штрафу значно збільшиться. Неумисно – 10%, якщо умисно – 25%. І 50% – це якщо протягом 1095 днів, тобто протягом 3 років, буде ще одне таке порушення, то буде 50% штрафної санкції. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.